112 Україна, ZIK та NewsOne звернулись до лідерів країн Євросоюзу через утиски свободи слова в Україні. У відкритому листі до європейських політиків та чиновників колективи телеканалів просять захисту, адже не знаходять справедливості Україні, йдеться у документі. Я нагадаю, 26 вересня Нацрада із питань телебачення та радіомовлення позбавила 112 Україна ліцензії на цифрове мовлення. На телеканалі це вважають замахом на свободу слова.